просто кажу, часу нема кацап не стріляний ходить. Ну теж ж з одного місця два рази не стрельнеш. Тому що вони вже знають, ага, раз зранку вони туди валили, значить будемо ждати оттуда. Іноді піхота каже, наваліть туди або надо. Валим. Іноді просто наші хлопці літають. Ага, знайшли скупчення техніки, живої сили. Алло, ребята, нужна наша допомога. Ну, ваша допомога. І все. Вони кидають координати, комбат. Дивиться, де можна ліпше стати, щоб ми їм наваляли. І все. Поїхали, відпрацювали. Дуже економить кропива. Це, ну, не знаю, дай Бог здоров'я тому, хто її придумав. Кропива, ти просто знаєш, там, наприклад, X, Y, вів його, все, воно вже тобі дає відстань, приціл, все готове подає. Тобто воно, ну, на час, як мінімум, це економить. Ну. Сам постріл – це три складових. Це снаряд, заряд і підривник. Ця гармата 2А65 або в простонароді МСТБ. Це трофейна гармата. Її в кацапі віджали, і тепер вона на благо працює проти них. Як то кажуть, б'ємо ворога їхній же зброєю. Гармата! Просто зараз українські артилеристи нищать Мокшанську наволоч на сході та на півдні України.